350 мільйонів доларів Україна позичить у Deutsche Bank ще цього року, аби профінансувати бюджет. Співпраця ж з МВФ була призупинена через невиконання Україною вимог фонду. Втім, наразі фахівці місії в Україні і є шанси отримати гроші фонду у 2021 році. Цього ж року уряд позичив на короткий термін під майже 6% річних. Прем'єр Денис Шмигаль не виключив, що до кінця 2020-го ми можемо взяти у зовнішніх кредиторів до 1 мільярда доларів. We'll be right back.